Шановні студенти, сьогодні ми з вами розглянемо тести, котрі зустрічалися в буклетах з органічної хімії, і котрі можна віднести до теми арени, вони ж ароматичні сполуки. Спочатку декілька слів стосовно, що таке взагалі ароматичні сполуки, вони ж арени. Щоб сполука відносилась до аренів, вона має обов'язково мати деякі так звані критерії ароматичності. Давайте їх перерахуємо. Це в нас циклічна плоска система. Циклічна плоска. Далі. Кон'югована. Кон'югована або спряжена. Да, тобто це синонім спряжена. Тобто це в нас чергування одинарного подвійного зв'язку або одинарного і неподіленої електронної пари. Це наступний критерій. Це кількість пі електронів в цій спряженій системі обов'язково має починатися правило Фюкеля 4n плюс 2. Тобто ця формула 4 помножимо на 2, додаємо 2, в сумі має давати ту кількість, котра має бути кількість пі електронів, котра має бути в спряженій системі. І відповідно sp2 гібридизація. Класичним прикладом є ваш бензол, ароматична система бензол. Тобто вона названа циклічна, плоска, тобто всі атоми, котрі формують цикл, знаходяться в одній площині. Вона спряжена, пі-пі спряження, да, тобто чергування одинарного подвійного зв'язку. 4n плюс 2, тут в нас n дорівнює одиниці. Так, якщо спрощено, то n зазвичай саме кількість циклів. Ну, взагалі, вон, n це значення цілих чисел. Воно може починатися від нуля і далі одиниця, 2, 3 і так далі. Ну, зазвичай 1, 2, 3, да? Ну, тобто та кількість, котрих циклів у вас є в системі. Дорівнювати нулю – це більш таки складний приклад, це коли циклопропен-карбокатіон. Ну, в тестах таке питання у вас не зустрічається. Тобто для бензолу N ще раз дорівнює одиниці. Тобто якщо ми маємо порахувати кількість пі електронів, то ми 4 помножуємо на 1 і додаємо 2 в сумі. Ну, тобто 4 на 1 – 4, плюс 2 – 6. 6 пі електронів. І, відповідно, кожний карбон подає по одному електрону. Ось ваша сума 6 пі електронів. Тобто правило Фюкеля тут також само є. І sp2 гібридизація. Да, тобто ось класично бензол – це в нас є спряженою, є ароматичною системою. Добре, ну і давайте переходити безпосередньо до тестів. Значить, перше питання, яка з наведених сполук належить до конденсованих аренів? Конденсовані, відповідно, як ви бачите, вірна відповідь D, це в нас фенантрен. Конденсована – це сполука, котра містить декілька ароматичних кілець, котрі між собою мають спільні принаймні два атоми. Да, тобто, ось спільне ребро, так би мовити. Тому що сполуки А, Б та Є, як ви бачите, дійсно також само мають декілька ароматичних кілець, але вони між собою ізольовані, да, тобто розділені зв'язком. Да, тобто це ізольовані. Запам'ятовуйте, ось конденсована – це ось така сполука, її назва фенантрен. Далі, яка з наведених нижче сполук є основою органічних барвників і належить до класу ізольованих багатоядерних аренів. Ізольованих, да? Тобто, знов-таки, ось це ваше питання, ну, повторюється, тільки тут, як ви бачите, вже назва. І ось, до речі, ось ця сполука цьому питанню вас зустрічали. Да? Тобто до цього вас питалось конденсовані. Конденсовані, ще раз я вам ще казав, коли є декілька спільних атомів. А ізольовані, коли вони, ці ароматичні цикли між собою розділені зв'язками. І ось саме 3-фенілметан, ось в минулому
тестовому питанні ця формула є, щоб я вам не малював. Да? Тобто, бачите, три ароматичних кільця і один карбон. Да? Тобто, у нас є мета CH4 і, відповідно, три гідроген в нас тут заміщені на ароматичне кільце. Тобто, залишився один гідроген. Ось він, CH. Да? Тобто, ось це ваш залишок метану, котрий має три ароматичних кільця. Тобто, ось це, ще раз, ізольований багатоядерний арен. Багатоядерний. Да? Тобто, декілька ядер ароматичних, декілька ароматичних кільець, і вони між собою ізольовані. Далі, яка з вказаних сполук є найстійкішою до окисників? Бензол, він же бензен, да? Тобто можуть писати як бензол і так і бензен, да? Тобто це те ж саме українською мовою. Тобто у нас система не містить ніяких замісників, всі зв'язки вони між собою однакові, тобто тут не зовсім правильно казати, що це подвійний зв'язок, це саме ароматичний, він відрізняється. Да? Тобто тут у нас в першу чергу реакції заміщення електрофільного, а не приєднання, як для алкенів, котрі мають подвійний зв'язок. І чому бензол є найстійкішим? Тобто тому, що в нього нема ніяких замісників. Інші варіанти, ось, наприклад, як толуол, це тривіальна назва метилбензолу, тобто сполуки, знов таки ось бензолу, але ось тут ще є CH3 група. І ось ця CH3 група, вона вже буде легко, ну досить легко окиснятися. Гексанол – це в нас що? 6 атомів карбону в циклі з гідроксильною групою. Ну це не ароматична сполука, але в будь-якому випадку, да, ось тут взагалі ж питають, що найстійкішою. Тобто тут гідроксильна група легко окисниться. Ну і фуран, нафталін, також само вони будуть ну, відносно легко окислюватися. Тобто запам'ятайте, що є ароматичне кільце, бензольне, якщо немає ніяких замісників, воно є дуже стабільним. Далі. В які положення гідроксильна група фенолу орієнтує входження наступних замісників в реакціях електрофільного заміщення? Тобто, як я вам вже сказав, для аренів найбільш характерні реакції електрофільного заміщення або скорочено англійською мовою SE. S – це substitution, тобто заміщення українською мовою, і є електрофілік. Електрофілік, тобто частинка з позитивним зарядом. Фенол, тобто гідроксильна група, орієнтує, запам'ятайте, будь ласка, в орти пара замісники, орти в пара положень. Давайте намалюю вам фенол. І відповідно в нас є нумерація або цифрами, починаючи з карбону, котрий з групою цією. Да? Тобто це перший карбон цикла, потім другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Тобто це нумерація цифрами, або може бути нумерація ось такими приставочками. Орто – це друге положення та шосте, тобто найближче до замісника в даному випадку. Ну, тобто завжди, да? Тобто орто – це найближче до замісника, відносно котрого ми дивимося. 3-5 – це положення мета. Ну, і ці положення також само можуть бути скорочені тільки першою літерою. Да? Може бути в назві написано О тире від назва, да? Тобто це означає орто положення. Також само буковка М. Просто означає мета. І четверте положення, тобто навпроти, це положення пар. Так ось, запам'ятайте, будь ласка, що гідроксильна група, як і всі інші групи, котрі є орієнтантами першого роду, тобто проявляють позитивний мезомерний ефект, вони всі направляють в орто- і пара-положення. Всі. Це які групи? Це групи, як, ну, ви можете, звичайно, подивитися в таблицях, запам'ятати, але якщо так спрощено, це групи, котрі мають в своєму складі одинарний зв'язок. Тільки одинарний зв'язок. Тобто ось OH група, там NH2 група, одинарний зв'язок, там OCH3 група, одинарний зв'язок, так, наприклад, і так далі. Да? Тобто галогени також само. І якщо в нас, дивіться, в циклі є якась група, наприклад, карбоксильна, це О, OH,
Тобто вона проявляє негативний мезомерний ефект, да? Тобто вона стягує на себе електронну густину. Позитивний мезомерний, вона віддає електронну густину. Так ось, якщо в нас негативний мезомерний ефект, то реакція буде йти в положення мета. Положення мета, да? Тобто ось ці два положення. Тобто запам'ятовуйте, будь ласка, тут у вас далі, ми ж зараз ще розглянемо такі питання, тобто реакції, це від цього залежить. Або замісник першого роду, позитивний мезомерний, напрямок, відповідно, обов'язково або орто, або пара, але не мета, не в якому випадку мета. Да? Тобто якщо позитивний мезомерний. Якщо негативний мезомерний, то ось ці положення, да, тобто положення мета. Які групи, да, тобто це негативний мезомерний, якщо спрощено, це групи, котрі мають в своєму складі кратний зв'язок. Ось, наприклад, COH група карбоксильна, подвійний зв'язок, ось він крат. Інші групи, ну, наприклад, альдегідна, CO, H, так? Там сульфа група, SO3H, да, знов-таки подвійний зв'язок на оксиген. Нітра група, полуторний зв'язок. І так далі. Далі йдемо. Ось тут вже безпосередньо в нас дивіться, яка з наведених сполук утвориться в результаті хлорування толового. Ось ваша CH3 група, вона має позитивний ефект, тобто орієнтант першого роду. Не мезомерного ефекту немає, але є індуктивний. І також само, якщо позитивний індуктивний ефект, да, тобто також само це зв'язок одинарний в своєму складі, тобто орієнтант у нас першого роду, тобто орто і параорієнтант. І та, тобто, або в це положення, або в це положення, або в це. В інші не може бути. Тому дивимося, ось тут, наприклад, сполука, варіант А, ось в цьому положенні не може бути для замісника першого роду. Да? Ось знов-таки варіант С, ось бачимо, що тут з'явився хлор. Да, ось в метаположенні не може бути. Тут де також само метаположення не може бути. І ось варіант є, також само бачимо, що ось тут метаположення. Це не коректно. Да, мета, воно ж третє в даному випадку. Єдина вірна відповідь, коли ось тут, як ви бачите, хлор в це в нас ортоположення, і ось тут хлор в четвертому воно ж параположення. Тобто може бути або монозаміщені, або дизаміщені, або тризаміщені продукти. Але обов'язково саме ось в цих положеннях орто або пара, якщо замісник першого роду. Запам'ятовуємо. Ну і крім того, тут ось написана реакція хлорування, да, але ж може бути і будь-яка інша, тобто бромування, введення брому, там, сульфування, введення SO3H групи і так далі. Да? Тобто ви маєте розуміти, в яке положення в ароматичному кільці йде реакція в залежності від вашого вихідного замісника. Да? Тобто вихідний замісник або першого роду, або другого роду. Далі, в результаті якої з наведених реакцій утворюється фталевий ангідрид? Ось молекула фталового ангідриду вам наведена, і вона може бути утворена за рахунок окислення нафталену. Ось такої сполуки з двома ароматичними кільцями. Запам'ятайте, будь ласка, фталовий ангідрид може бути ось таким чином отриманий. Або іншою реакцією, да, наприклад, взаємодії фталевої кислоти, да, тобто фталева кислота, це в нас 1,2-дибензойна кислота CO, OH ось тут і ось тут CO, OH. Тобто це фталова кислота 1,2-дибензойна. Якщо ми додамо якийсь водовід'ємний реагент, тобто ангідрид, да, тобто сполука, котра намістить молекули води. Ось ваша молекула води відщеплюється, мінус H2O, і знов-таки формується фталовий ангідрид. Да, тобто, щоб ви це побачили. Ну, в даному випадку саме реакція окислення нафталіну. Да. Інші реакції, ось тут, що окислення фенолу, толуолу, да, не призводить. Так, ці реакції можуть, звичайно, проходити, але не буде продукт фталовий ангідрид. Далі. У разі якого числового значення n виконується правило Щукеля 4n плюс 2 для нафталіну? Як я вам казав, n спрощено це кількість циклів. Як ви бачите, перший, другий, два цикли. Тому n дорівнює 2 для нафталіну.
І також само читайте уважно, можуть спитати, як тут значення n, а можуть спитати, яка кількість пі електронів згідно правила Фюкеля. Тоді б ви мали б, що в даному випадку 4 помножити на 2 і додасти 2. Да? Тобто ось ця ваша формула. Тобто 4 на 2 – 8 плюс 2 – 10. Тобто 10 пі електронів або n дорівнює 2. Далі, визначте вихідну сполуку А та кінцевий продукт реакції X. Це в нас вихідна сполука метан, тобто CH4, під дією високої температури 1500 градусів відбувається так званий термічний крекінг. Формується при цьому нас з вами етін, він же ацетилен. О3 далі тримеризується, да, тобто три молекули між собою взаємодіють під дією знов-таки температури активатору, да, тобто вуглецю. При цьому формується бензол. Да, тобто ось така реакція, вона досить часто в тестах зустрічається. Тобто тримеризація ацетилену, формується бензол. Ну і вихідна сполука ось тут у нас з вами це саме метан. Метан, да, тобто запам'ятайте, будь ласка, ось таку, ну, таке схему перетворення. Далі, яка сполука утворюється під час повного гідрування? Повного гідрування, або іншими словами, відновлення. Да? Тобто, бачите, ось тут над стрілочкою H написано. Да? Тобто, в нас важливо, що повне, тобто, що всі зв'язки подвійні зникнуть. Тобто, максимальне насичення атомів карбону атомами гідрогену. Тобто, ви шукаєте, по факту, варіант, де є такий же цикл, як і був, і всі зв'язки зникли. Тобто, у вас було два шестикутника з чергуванням одинарних подвійних зв'язків, так, ось такий конденсований ароматичний цикл. І, відповідно, ось він продукт повного гідрування, продукт повного відновлення. Ось варіант D, наприклад, як ви бачите, тут тільки декілька подвійних зв'язків зникло. Ну, один по факту. Тобто це продукт часткового гідрування. Далі, яка з наведених нижче сполук під час окислення утворює фталову кислоту, що широко використовується для лікарських засобів? Фталова кислота, фталовий ангідрид, ми щойно вже з вами бачили. Так, ось ця реакція, да, ось шосте питання, що я вам казав, да, ось він тут написаний, ангідрид. І я вам казав, що може бути за іншою реакцією отриманий окисленням фтарової кислоти. Да? А ось тут пишуть, яка з нижче наведених сполук під час окислення утворює ось цю фталову кислоту. Фталова кислота, ще раз, 1,2-дибензойна. Ось вона вам тут навіть в тексті питання наведена. Да? Тобто 1,2-дибензойна. Так ось, ви маєте знайти сполуку, котра містить в, знов-таки, 1-2 положені алкільні фрагменти. В даному випадку це CH3 групи. Запам'ятайте, будь ласка, що будь-які нерозгалуджені, це важливо, нерозгалуджені алкільні фрагменти при окисленні формують карбоксильну групу. Тобто ось CH3 може бути C2H5, так, або нерозгалуджений якийсь інший алкільний фрагмент. Інші, як ви бачите, варіанти, ось тут що, наприклад, в положенні 1,4. Так, звичайно, метильні групи тут будуть окислюватись до карбоксильне, але ж буде сполука 1,4 дибензоїна, а ви маєте отримати фталову, тобто 1,2 дибензоїну кислоту. Тому інші варіанти не підходять. Кожен варіант є, але дивіться, тут одна алкільна група, а інша гідроксильна. Да, тобто не підходить. У вас мають бути обидві алкільні групи. Далі. Серед нижче наведених сполук виберіть ароматичний спирт. Ароматичний спирт, тобто у вас що має бути ароматичне кільце, бензольне, наприклад, так? І важливо, що має бути гідроксильна група не безпосередньо приєднана до кільця. Тому що, тут дивіться, варіант А, ось гідроксильна група, вона, якщо безпосередньо
безпосередньо з'єднана з кільцем, то це так званий клас фенолів. Да? Тобто це клас, сполука є фенолом. Ну і клас фенолів. А ось тут, як ви бачите, через CH2 групу є ось ароматичне кільце, потім CH2 група і потім тільки OH група. То ось це ароматичний спирт. Тобто є ароматичне кільце і є спиртова група. Ну, не обов'язково тільки CH2 група, може бути її там CH2, CH2, тобто більш довгий якийсь фрагмент, але обов'язково, що не безпосередньо зв'язана, да, гідроксильна група з кільцем, тому що це буде фенол. Ну і зрозуміло, ароматичне кільце має бути, так, тому що ось, наприклад, варіант С в нас не містить ароматичне кільце. Да, у нас тут, відповідно, є подвійний зв'язок. Але немає ароматичного кільця. Тут у нас з вами, відповідно, також само не ароматичний цикл. Тобто аліциклічний. Він називається аліциклічний. Да? Тобто немає чергування одинарного подвійного зв'язку. Йдемо далі. Продуктами реакції нітрування толуолу переважно будуть. Знов-таки, в нас з вами CH3 група, тобто замісник першого роду, і у вас реакція нітрування, тобто введення NO2 груп. Замісник першого роду, тому обов'язково або положення орто, або положення пара, тобто С або С положення. Тут в нас з вами вірна відповідь А, тобто ось тут бачите, що нітра група відносно метильно з'явилося ось тут в ортоположенні, а ось тут в пароположенні. Ну, інший варіант, відповідно, не підходить. Да? Тобто у вас тут тільки нітрогрупа, да? Де метильна група, котра була, да? Ось CH3, немає. Тобто тут якісь інші взагалі формули. Тут ось варіант С, положення мета, да? Тобто воно ж третє, не може бути для замісника першого роду. Також саме, як і інші варіанти, да, тобто не підходять. Да, тобто, якщо ми дивимося уважно, ми побачимо, що також само ось тут в третьому положенні мета, тут немає метильної групи, да, тут чомусь нітрування, ну, начебто пройшло по алкільній групі. Ні, нітрування відбувається по ароматичному кільцю. Далі. Який тип реакції найбільш характерний для ароматичних вуглеводів? СЄ. Да, тобто тут, як ви бачите, скорочено написали, але б могли написати заміщення електрофільне. Да, тобто S – це substitution з англійської мови, є електрофільник, електрофільне. Інші типи реакцій, да, ось, наприклад, АЄ – це addition електрофілик. Найбільше характерна реакція для алкенів, алкінів. СР – реакція радикального заміщення, да, substitution radicale. Найбільш характерна, що для алканів, для алканів. А є ще раз additional electrophilic алкени, да? Алкени. Ну і так далі. Да? Тобто ось такі реакції. Далі, яка з реакцій, яка з наведених реакцій є реакцією заміщення? Тобто заміщення, щось на щось має заміститись. Тобто знов таки, щойно ми з вами розглядали реакцію електрофільного заміщення. І в даному випадку це 6H6, це брута формула вашого бензолу, ароматичної сполуки. Да, ось це 6H6. А під дією хлору, каталізатору феромхлор-3, відбувається заміщення. Да, тобто у нас же ось тут кожен атом карбону, ми зазвичай не пишемо, але ж ви маєте розуміти, ось містить атом гідрогену. Так ось, відбувається при додаванні хлору заміщення. Як ви бачите, ось це 6H5. Було 6 ашів, з'являється 5. Відповідно, реакція заміщення. Да, тобто формується хлорбензол. Ці інші реакції не є реакціями заміщення. Да, тобто у вас має бути реакція заміщення, що дві вихідні сполуки і два продукти. А інші реакції, ну, якщо ви подивитесь, так, наприклад, перше це що відновлення, варіант С це окислення, варіант Д тут, ну, не приєдналися, да, тобто по факту у вас, ну, не зрозуміло, що це С6H6, ну, це не бензол, ну, якась, наприклад, ненасичена сполука, ну, чи, ну, в будь-якому випадку по реакції видно, що у нас не замістилось, так, тобто у вас тут на
акцентують увагу на заміщенні. Ну і також варіант є реакція окислення. Далі, нітрування бензену відбувається в присутності. Запам'ятайте, будь ласка, для ароматичних сполук так звана нітрувальна суміш – це суміш двох концентрованих кислот – нітратної і сульфатної. Нітратної і сульфатної. Інші, ну, наприклад, варіанти сполук, варіант – це розбавлена нітратна кислота, температура тиск, вона використовується для нітрування алканів. Да, алканів. Тобто насичених сполук, реакція радикального заміщення СР, реакція так звана Коновалова. Ну, варіант Б, наприклад, використовується для нітрування гетероциклічних сполук, то піров, наприклад. Да? Ми з вами ще це побачимо в інших тестових питаннях за, ну, за темами відповідно гетероциклів. Але тут у нас що бензол, тобто класична ароматична система, ось концентрована нітратна і сульфатна кислота. Далі, за якого числового значення N виконується правило Фюкеля для антрацену? Тут, як ви бачите, у нас три кільця, перше, друге, третє, відповідно, N дорівнює 3, як я вам вже казав. Якщо вас питають кількість пі електронів, то нагадаю, вам ви маєте 4 помножити на 3, додати 2. Да? Тобто ось це буде визначення кількості пі електронів. Але, ну, тобто, звертаю на це увагу, і є такі питання, інколи, коли питають не числове значення N, а кількість пі електронів згідно правила Фюкеля. Далі. Внаслідок взаємодії бромної води з аніліном утворюється осад білого кольору, яка утворилась речовина. NH2 група, знов-таки замісник першого роду, позитивний мезомерний ефект, направляє реакцію в положення орта, да, ось це або в це пар. Тобто, тут ще важливо, що утвориться осад. Тобто це мається на увазі, що буде заміщення по всім трьом положенням. Тобто теоретична сполука А, звичайно, може утворитись вірне положення пара. Сполука Б також само. Положення орто можливе, сполука С також само можливе, але дивіться, важиш ось тут варіант Д, коли одночасно в всіх трьох можливих положеннях відбувається реакція заміщення, тобто така сполука буде утворювати осад, да, стрілочка вниз можна написати. Да, тому саме ця є відповідь є вірною, да, тому що написали, утворюється осад білого кольору. Ну і взагалі треба сказати, що всі замісники першого роду, окрім галогенів, вони швидкість реакції збільшують, да? Тобто у них швидкість реакції збільшується, окрім галогенів. Тобто фтор, хлор, бром, йод, вони направляють в ці положення, аж швидкість реакції знижується. Далі, вкажіть електронні ефекти карбоксильної групи в молекулі бензойної кислоти. Бензойна кислота, ароматичне кільце і безпосередньо у нас є CH група. Так, CH група. Індуктивний, негативний, тобто індуктивний – це суф електронної гостини по одинарним зв'язкам. В більшості випадків у нас що атоми є більше електронегативними, ніж атом карбону, тобто негативний індуктивний ефект. Позитивний – це коли віддає електронну гостину, да? Тобто по факту в даному випадку що віддає ароматичне кільце до карбону карбоксильної групи по індуктивному ефекту. Тобто ароматичне кільце по факту буде плюс індуктивний ефект. Ну, вас тут питають за саме карбоксильну. Вона навпаки на себе стягує, тому мінус індуктивний ефект в неї. Завжди, якщо є якась частина, ну, віддає, інша забирає, зрозуміло. І мезомерний ефект – це ефект, котрий виявляється в спряжених системах, тобто чергування одинарного подвійного зв'язку. Да, тобто, те ж саме, я казав, замісник першого і другого роду. Це те ж саме. Да? Мінус індуктивний – це мінус індуктивний – це замісник другого роду. Я казав, що, ну і зараз тут ще раз скажу, що замісники всі, котрі мають в цьому складі подвійний зв'язок. Ось тут CH, подвійний зв'язок на оксиген. Тобто негативний мезомерний ефект, запам'ятовуйте. І мезомерний ефект, важливо, що він не завжди буде проявлятись. Він тільки в спряжених системах, коли є чергування одинарного подвійного зв'язку. Ну, наприклад, та ж сама етанова кислота, це H3, це OH. Да, ось етанова, вона ж оцтова кислота. В неї ось немає ж ароматичного кільця, немає чергування зв'язків.
Тобто в неї карбоксильна група проявляє тільки негативний індуктив. Мезомерного немає, тому що немає чергування одинарних подвійних зв'язків, як в ароматичному кільці. Але, або, наприклад, знов таки ароматичне кільце, але дивіться, я напишу ось тут CH2, потім COOH групу. Да? Тобто ось ця COOH група, вона, як ви бачите, з кільцем розділена двома одинарними зв'язками. Тобто вона не знаходиться в спряженні з кільцем. І знов таки в неї не буде мезомерного ефекту. В неї буде тільки індуктивний мезомерний ефект. Звертайте на це увагу. Може, такі питання будуть модифіковані. Далі, вкажіть формулу нафталіну. Ну, треба запам'ятати, що ось нафталін, ми ж з вами вже бачили, два ароматичних кільця, конденсований. Вас там питали, чому дорівнює N значення, згідно правил Шіклі. N дорівнює 2, ось це формула нафталіну. Сполука А – це що? Бензоїна кислота. Сполука С – це толуол, або він же метилбензол. Сполука Д – це нітро. Бензол, сполука є, альдегід, бенз-альдегід, да, ось це OH група, бенз-альдегід. Далі. Ну, тобто тут назви треба запам'ятовувати. Яка з наведених кислот належить до ароматичних? Тобто має бути ароматичне кільце і карбоксильна група. Ну, єдиний варіант, де ви бачите, ось є ароматичне кільце, зрозуміло, ось воно, це варіант Б, бензойна кислота, бензойна. Всі інші, як ви бачите, не містять кільця. Взагалі, навіть аліфатично. Ну, якщо було б вас трошки там запутати, я маю на увазі. Да? Тобто ароматичне, да, кільце з чергуванням одинарних подвійних зв'язків. Далі, укажіть реакцію, яка дає змогу виявити фенол. Фенол при бромуванні буде утворювати 2,4,6-3-бромфенол сполука, котра буде формувати осад. Да, у вас була схожа реакція тільки з аніліном. А тут, ну, суть така ж сама. Гідроксильна група є замісником першого роду, швидкість реакції збільшується, да, тобто йде реакція заміщення. Ну, побочний продукт H-бром. Да, тобто ось ця сполука формує осад. Тому можна виявити. Запам'ятайте, будь ласка. Ну, взагалі, ще може бути реакція використана, ось вона часто в тестах зустрічається, на фенольний гідроксил з залізохлоридом, з ферумхлор-3. Так, ферумхлор-3. Можна запам'ятати FF, да, тобто фенольний гідроксил ферумхлор-3, да, або залізохлорид, да, ферумхлор-3 або залізохлорид, тобто FF, якісна реакція. Ну, тут саме з бромом, тобто реакція електрофільного заміщення, тестами, в цьому тестовому питанні, формування осаду, білого осаду, реакція електрофільного заміщення. Далі, при взаємодії фенолу з водним розчином брому утворюється 2,4,6-3-бром-фенол. Ось ця реакція вам щойно написав. Да? Тобто ось перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Да? Ось, відповідно, як ви бачите, у вас бром в другому, в четвертому і в шостому. Друге, шосте, ще раз, це ортоположення, четверте, це пара. Да? Тобто могли б написати і не цифрами, а ось такими абревіаціями. Да, тобто, ось, як бачите, варіант B, да, M, ось означає буковку мета. Йдемо далі. Відповідно до правила Шюкеля, критерієм ароматичності органічної сполуки є. Да? Тобто, ось, воно це правило, так подробно написано тут, да, ось що я вже казав спочатку, це що наявність в структурі плоского циклу, який містить замкнену, кон'юговану або іншими словами спряжену, да, я вам казав, систему, що включає 4n плюс 2 пі електронів, де n це цілі числа, да, ось 0, одиниця, 2 і так далі. Тобто ось таке повне тут є пояснення. Ну, а всі інші варіанти взагалі якісь тут просто інші фрази не відповідають дійсності правилу Шюкеля. Запам'ятовуйте. Далі, для ароматичних вуглеводів найбільш характерні реакції СЄ, що ми вже з вами казали. Да? Десь навіть це тестове питання було. Тобто, substitution electrophilic. Реакція електрофільного заміщення. Тобто найбільш характерні, найбільш характерні СЄ. Звичайно, може бути інші, але тут найбільш характерні.
Далі, при алкілюванні ароматичних вуглеводнів, тобто аренів, за Фріделем Крафтсом, як каталізатор використовується. Ну, не тільки при алкілюванні і при інших реакціях електрофільного заміщення для аренів може бути використана так звана кислота Льюіса, перм, хлор-3 або ось якось тут алюміній хлор-3. Да, тобто це каталізатор. Для чого він потрібен? Для формування електрофілу, частинки з позитивним зарядом. Да, тобто, наприклад, алкілювання бензолу, да, наприклад, може бути використано для алкілювання може бути використаний, наприклад, хлоретан, да, тобто галоген алкан. І щоб утворився позитивний заряд на карбоні, карбокатіон, ми додаємо кислоту Льюіса, тобто під дією алюміній хлор-3 з ось вашим галоген алканом буде формуватись частка карбокатіон. Буде CH3, CH2+, ось це буде карбокатіон. І алюміній хлор-4. Алюміній хлор-4-. Тобто ось ця вже електрофільна частинка і буде атакувати ваш бензол. Да? Тобто це, якщо ми з вами механізм розписуємо. Ну, зазвичай просто алюміній хлор-3 пишеться над стрілочкою. Да? Тобто ось це є кислота Льюіса, так звана. Запам'ятайте, будь ласка. Алюміній хлор-3, фером бром-3 може бути, наприклад, при там бромуванні і так далі. Да? Тобто це каталізатор. Для саме каталізатор для формування електрофілу. Ось частинки з позитивним зарядом. Ось CH3, CH2+, спрощено Е+, да, позначення. Це ваш електрофіл, а частинка, котра буде атакувати ваш карбон ароматичного кільця. Далі, яка сполука утворюється в результаті реакції бромування нафталіну? Треба запам'ятати, що для нафталіну при бромуванні ось це друге положення буде найбільш активним. Нумерація тут у нас ось така: перша, друга, карбон третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Да? Тобто ось це друге положення. Запам'ятайте, будь ласка, при промуванні друге положення задіємо. Тобто при бромуванні саме нафталіну. Інші. Як ви бачите, варіанти в інших положеннях. Да, ось тут, наприклад, в першому положенні. Ой, так, щось заговорився. Утворюється, да, саме ось в першому положенні, а не в другому. Ось що тут невірний варіант. У вас буде ще, зараз подивимось, реакції сульфування, і там може бути або в першому, або в другому, в залежності від температури. Зараз ми побачимо там ці реакції ще. Тобто там, якщо температура більше 160 градусів, то положення, відповідно, у вас друге. А якщо менше, то 80 градусів, то і положення, ну, менше, скажімо так, перше положення. Тут у вас, відповідно, в першому положенні. Да? Тобто ось в першому положенні відбувається реакція електрофільного заміщення. Далі, яка кислота утворюється при окисленні ортодиметилбензолу? Він же ортоксилен. Або 1,2-диметил бензол. Утворюється фталова кислота. Ми вже її сьогодні з вами бачили. Да? Тобто я вам казав, будь-який алкільний фрагмент, в даному випадку метильна група, окислюється до карбоксильну. Тобто COH ось тут утворилась, і ось тут COOH. Тобто ця кислота має тривіальну назву фталова, фталова або 1,2-дибензойна. Дибензойна кислота. Вона ж фтала. Далі, в результаті сульфування бензену утворюється бензол, сульфакислота. Тобто сульфування це введення SO3H групи. Да? Тобто дивимось, ось єдиний варіант, де у нас з'явилось SO3H. Це варіант Є. Ну, схожий трошки варіант С, але тут SO2. Да, у вас має бути SO3H. Да, якщо ми структурно розпишемо, це у нас ось два оксигени з подвійним зв'язком і одна
гідроксильна купа, тобто оксиген через одинарний зв'язок. Ось ваша SO3, ось три оксигена і один гідроген. Сульфагрупа, вона так виглядає структура. Далі, продуктом тримеризація ацетилену є бензен. Да? Тобто було таке в нас, там була схема реакції. Ще раз, да, ацетилен, це у нас тривіальна назва етіну, да? Тобто сполуки з потрійним зв'язком і з двома карбонами. Тобто три молекули під дією температури, тиску формують бензол, він же бензен. Да? Тобто запам'ятовуйте, ця реакція має назву тримеризація. Да? Тобто конденсуються три молекули одночасно між собою. Тримеризація ацетилену з формуванням бензолу, він же бензен. Далі, при зазначених умовах взаємодія толуолу з хлором. Схожа реакція була, але звертаю вашу увагу, що ось тут над стрілочкою написано H-ню. Да? Тобто ось написано за зазначених умовах. Так ось, якщо саме опромінення H-ню, це в нас опромінення світло, реакція відбувається не по кільцю, да? Тобто не в ортой пару положенні, як класично, а в метильну групу йде реакція. Да? Тобто бачите, що ось тут продукт, котрий містить хлор, ну, в алкільному фрагменті, тобто це важливо. Да? Пам'ятайте, якщо умови ось такі, одне таке тестове питання у вас, да? Якщо було б написано, наприклад, що феррум хлор 3, да? Ось класична кислота Льюіса, що я їм казав, для ароматичних сполук, тоді б, звичайно, було б в орто- або параположення, да? Тому що метильна група – це орієнтант першого роду. Але ось тут H-ню, опромінення світлом, йде реакція не по кільцю, а по метильній групі. Да? Тобто не по кільцю. Запам'ятайте. Так, виберіть структуру бензену. Да, тобто, ну, зрозуміло таке питання, ось ваш бензол, дуже просте, як на мене, да, тобто чергування динамік подвійних зв'язків 6 атомів, да, або це 6H6, да, брута формула наша. Далі, для схеми перетворень реакції електрофільного заміщення на стадії. На ось цій стадії, коли, як ви бачите, з бензолу, він же бензен, ми формуємо бромбензен. Да? Тобто ось це наш варіант А, реакція електрофільного заміщення. Така ж схема перетворень у вас була, але було питання, ну я маю на увазі в інших темах, ось тут на цій стадії це крекінг, да, відбувався, вас там питали крекінг. Ось перша стадія з метану ацетилен, а ось тут електрофільного заміщення, тобто SE substitution electrophilic, ось на цій п'ятій стадії. Тобто на цій схемі є два питання, або питають реакцію електрофільного заміщення, або крекінг, читайте уважно. Замісниками якого роду є ацильована група? Ось тут при нітрогені всі одинарні зв'язки, я вам казав, що одинарні зв'язки – це замісник першого роду. Да? Тобто є електрононодонором, позитивний мезомерний ефект, запам'ятовуємо. За яким механізмом буде перебігати бромування ароматичного ядра толуену? Як і для інших ароматичних сполук, найбільш характерна реакція SE, тобто substitution electrophilic. Да, тобто ось тут є гідроген, він вже замішаний на інший електрофіл. Тобто електрофільне заміщення. Заміщення частинки з позитивним зарядом. Атакуючи, тобто частинку, є частинка з позитивним зарядом, котра формується ось тут під дією кислоти Льюіса, феррум, бром 3. Да, буде формуватися електрофіл, бром плюс. Ось цей електрофіл і буде атакувати. Тому саме реакція електрофільного заміщення. SE, substitution electrophilic. Далі, для наведеної сполуки виберіть відповідну назву. Нумерація, як я вам вже казав, для нафталену є ось така. Перший атом, другий, третій, четвертий, потім далі йдемо сюди. П'ятий, шостий, сьомий і восьмий. Тобто в назві, як ви бачите, тут виходить, що 1,5. Да? 1,5-динітронафтален. 1,5-динітронафтален. Далі, яку сполуку можна синтезувати з бромбензолу, бромбензену? Да? Давайте намалюємо.
Ось ваш бромбензен та брометану. Так? Тобто брометан. Тобто, давайте напишу ось так. CH2, CH3 і ось в цю сторону намалюю бром. Тобто дві ці сполуки, ось ваш брометан, да, ось він, ось ваш бромбензен, взаємодіють за реакцією Вюрца-Фітінга, тобто взаємодіють з нужним металом, наприклад, натрієм. І в результаті у нас, відповідно, ось цей натрій, цей ось бром буде між собою взаємодіяти, да, тобто формуватись побочний продукт, натрій, бром, і ось тут формувати зв'язок. Да, тобто ми переписуємо ароматичне кільце, і тут що у нас? CH2, CH3. Ось ваші два карбони, котрі залишились. І це у нас є формула етилбензену. Да, тобто ось ваш етан, котрий додався до бензолу. Етан плюс бензол, етилбензен. Далі сполука відноситься до похідних ароматичних вуглеводів, не утворює забарвлення сфером хлор-3, при окисленні утворює бензойну кислоту. Утворює бензойна кислота, написано, ну, трошки щось зі спрямленням. Це в нас олуол. Да, тобто, дивіться, я вам казав, алкільна група або будь-яка інша, що при окисленні буде формувати карбоксильну групу. Да, тобто, в даному випадку бензойну кислоту. Тому що алкільна група одна, у вас буде формуватись, ось написано, да, утворює бензойну кислоту. Ну, єдиний варіант, де у вас можливе формування бензойної кислоти, це ось варіант є. Ну, крім того, ще написано, що не утворює забарвлення сфером хлор-3. Да, тому що, наприклад, варіант А, ось варіант С, ну, він буде формувати сфером хлор-3 покращений продукт. Далі, реакція перетворення толуену в бензенову кислоту проходить в умовах. Це реакція, тобто окислення під дію, зазвичай, ось калій перманганату, ну, кисленому середовищі, да, тобто калій перманганат. Запам'ятовуйте, да, в присутності, ну, зазвичай, сульфатної кислоти, H2SO4. Ось такі умови, да, тобто окислення калій перманганату. Ну, тут не написали, да, додатково, просто я маю на увазі сульфатну кислоту. Тут ось такий варіант, що окислення калій перманганату, ну, кисле середовище. Далі. При взаємодії аніліну з надлишком бромної води утворюється осад білого кольору, яка сполука утворилась. Ми таку реакцію з вами бачили. Тут у вас просто словами написано. Да? Тобто анілін, він же амінобензол. NH2 група, тобто замісник другого роду, направляє реакцію в положення орто ще раз і пар. Да? Тобто бромування. Відповідно, формується 2,4,6 тринітроанілін. Да, ось нітрогрупа як була, так і залишається. І ось в цих трьох положеннях з'являється бром. Тут, тут і тут. Ну і побочний продукт аж бром. Така реакція, ну і відповідно осад білого кольору. 2,4,6 бромоанілін. Так, далі. При сульфуванні нафталену концентрованою сульфатною кислотою при температурі вище 160 градусів. Ось що я вам казав. Зверніть увагу, що тут температура 160 градусів. Утворюється 2 нафтален. Якщо б температура була в 2 рази нижче, тобто 80 градусів, то було б інше положення. Було б положення перше, да, було б один нафтален. Один нафтален сульфокислота. Да? Тому запам'ятайте, будь ласка, ну ось тут в тесті зустрічається 160, друге положення. Ну, тобто, ну, як на мене, можна запам'ятати, що більше 100 градусів – друге положення. Менше 100 градусів – 80, менше положення, тобто перше положення. Ну, тут в тесті у вас зустрічається саме 160. Два нафтален сульфокислота. Знов-таки реакція електрофільного заміщення, сульфування.
Далі трифенілметан. Ми вже його бачили. Тут це що багатоядерний ізольований арен. Да? Тобто знов-таки ось це питання тут трошки відозмінене, але суть є вона також сама. Ізольований арен, ну, бензеновими циклами. Трифенілметан. Далі. Оберіть вихідну сполуку для синтезу фталової кислоти в одну стадію. Це в нас портоксилол. Портоксилол або це в нас 1,2-диметилбензол. Да, ось це аж три групи тут і тут. Вони відносно одної знаходяться, ну, тобто ця група відносно цієї знаходиться в ортоположенні. Да, тому можна назвати як ортоксилол, або якщо нумерація цифрами, перший, другий, 1,2-диметилбензол. При окисленні. При окисленні, я вам казав, алкільні групи, будь-які нерозгалужені, формують карбоксильну групу. Тобто це OOH ось тут і ось тут. Це OOH в першому і другому положенні. Це в нас ще раз ось фталова кислота, або вона ж 1,2-дибензойна. Інші не підходять варіанти. Далі, яка сполука утворилася при нагріванні аніліну з концентрованою сульфатною кислотою? Аміногрупа, замісник першого роду, може направляти або в ортоположення, або в пароположення. Шукаємо єдиний варіант, де відносно ось сульфу, де відносно аміногрупи в пароположенні ось тут сульфа-група з'явилася. Інші варіанти не підходять. Да, тобто, ну, ось тут варіант Б трошки схожий, так, начебто аміногрупа, і начебто в пароположенні, але ж тут дивіться, яка група. SO3NH2, а у вас сульфування, да, ось сульфування це введення саме SO3H групи. Не якось тут також само схоже SO3 натрій, да, це вже сіль буде, сіль відповідно, але у вас ну, перший продукт саме кислота, коли SO3H. Да, тобто запам'ятовуйте. Ну, а інші варіанти взагалі не підходять. Ну, в смислі, цей не підходить, я маю на увазі, але просто інші положення. Да? Ось тут, наприклад, NH2 група, а відносно неї, ось тут сульфа група з'явилась в третьому. Але ж нітро NO2, аміногрупа, вона замісник першого роду, да? Ось направляє в орто або пароположення. Далі. Бромування якої з наведених сполук буде перебігати з найбільшою швидкістю. Замісники першого роду, тобто котрі проявляють позитивний мезомерний ефект, вони збільшують швидкість реакції, окрім галогенів. Да, тобто галогени є винятком. Тобто це що таке? Фтор, хлор, бром, йод. Тобто ось варіант Б, зверніть увагу, так, є замісник першого роду, але це хлор, тобто швидкість реакції знижується. А всі інші замісники з позитивним мезомерним швидкість реакції збільшують. А замісники з негативним мезомерним швидкість реакції знижують. Тобто ось тут COH, замісник з мезомерним негативним ефектом, тобто замісник другого роду, швидкість реакції знижується. Також само, як варіант є NO2, замісник другого роду, швидкість реакції знижується. І ось єдиний варіант це коли є гідроксильна група, тобто швидкість реакції збільшується. А ось тут хлор ще раз. Так, це є виняток. Так, це замісник першого роду мезомерний позитивний, але швидкість реакції знижується. Ну і варіант А бензол без замісників, так, тобто тут немає якої впливу. Да, відносно відповідно нього, сполука С буде з більшою швидкістю перебігати. Реакція квадрофільного заміщення. Далі, дію якого реагенту з бензену можна отримати дифенілметан. Ось ваша сполука, як ви бачите, дифеніл, да, два ароматичних кільця і посередині залишок метан. Да, тобто у вас є CH4, і в ньому, як ви бачите, два гідрогени заміщені на ароматичні кільця. Відповідно, щоб з бензолу отримати, маєте додати дихлорметан. Це CH2, хлор-2. Да, тобто CH2, хлор-2, ця молекула об'єднує між собою відповідно два ароматичних кільця і формується дифенілметан.
Далі визначити, яка з наведених циклічних сполук належить до карбоциклічних, тобто що має бути цикл із всі атоми карбону. Це бензол, він же бензен. Да? Зрозуміло, ми вже його сьогодні неодноразово бачили. Інші сполуки, ну, наприклад, ось фуран, це є циклічною сполукою, але в складі є інший атом, не карбон, да? Тобто це оксиген. А тетрагідрофуран, знов-таки, ось тут назві фуран, тобто буде оксиген. Піридин буде в назві, буде в циклі, вбачаюсь, нітроген, да? Тобто це не карбоциклічний. Ну і гексан, так, всі атоми карбону, але ж гексан – це не циклічна система. Ну, так, це у нас відкритий ланцюг, так, тобто 6 атомів карбону в ланцюзі. Ось це гексан, це не циклічна система. Далі, з яким з наведених реагентів бензенова кислота взаємодіє, тобто вступає в реакцію по бензеновому кільцю? Реакція, пам'ятаєте, вас питали, там нітрування, що треба в яких умовах, тобто концентрована нітратна і сульфатна кислота. Да? Тобто ось ці умови, реакція електрофільного заміщення відбувається, і, ну і зрозуміло, по ароматичному кільцю, по бензину. Да? Тобто ось така умова, да? Концентрована сульфатна і нітратна кислота. Далі, вкажіть присутності, якого замісника бромування буде проходити з утворенням трибромпохідного. Да? Тобто, якщо має бути трибромпохідне, тобто положення порту, так? Ось це і ось це. І ось це положення пара має бути задіяна, то це що замісник першого роду. Єдиний варіант – це ось OH-група, котрий є замісник першого роду, тобто з позитивним мезомером. І інші з негативним мезомером. І інші вони містять кратний зв'язок в своєму складі. Що я казав, легко запам'ятати, що з позитивним мезомером вони з одинарними зв'язками. З якої з наведених сполук реакція електрофільного заміщення перебігає найлегше? Фенол. Чому? Тому що знов-таки є замісник, котрий проявляє позитивний мезомерний ефект, тобто замісник першого роду. Так? Тобто я вам казав, позитивний мезомерний ефект за винятком галогенів збільшує швидкість реакції. Інші сполуки, наприклад, що хлор, та ось замісник, котрий є винятком, бензальдегід, альдегідна група, негативний мезомерний ефект, сульфокислота, тобто сульфогрупа, негативний мезомерний ефект, всі вони знижують швидкість реакції. Толуен, так, є метильна група, вона дещо збільшує швидкість реакції, але фенол ще більше, тому що тут позитивний мезомерний ефект, а в толуені тільки позитивний індуктивний, а мезомерний він переважає. Запам'ятовуйте. Ну і до цього, да, ось ми тут з вами бачили також само, ось тут, як питали, да, створення трибромпохідного, чи ось тут, схоже ж, питання з найбільшою швидкістю. І знов-таки ось ваша фенол, ваша гідроксильна група. Тобто ось такі питання трошки по-різному модифіковані, вони у вас тут зустрічаються. Так, і далі наступне питання. Визначте, які дві сполуки вступають в реакцію, якщо в результаті утворилась нітробензен та вода. Тобто це 6H5 ваш бензол і нітратна кислота, відповідно, є відною відповіддю, да, тому що в результаті формується нітробензол, ну і вода. Тобто, знов-таки реакція електрофільного заміщення. С є, запам'ятайте, будь ласка, всі інші реакції не підходять, да, в них не буде утворюватись. Так, ну це у нас було останнє питання, котре відноситься за цією темою. Реакція для сполуки арени, ароматичні вуглеводи. Нагадую, що ви можете пройти тести ці за ось цим посиланням Remote OrCam, обираючи тренувальне тестування, семестр 3, потім, відповідно, група 1, студент, що бажає скласти, і, відповідно, це в нас заняття 6. Ось ці питання. Наприклад, ось карбоциклічний, це в нас бензен. Перевіряємо, і ви бачите, що відповідь вірна, зелена підсвічується. Якщо, наприклад, ось невірно, дамо відповідь, вам пише відповідь неправильна, і правильна відповідь зеленим кольором підсвічується.
Ну, на цьому завершуємо.